Вітаю, друзі! В цьому відео ми розглянемо вилочні патчі в калібрі 4-4,5 мм для підтримки вашої зброї в ідеальному стані. Упаковані в упаковку по 60 штук в кожній. Виглядають ось так. Зроблені з високоякісного войлока, вони предназначені для забезпечення бездоганного очищення вашої зброї. Перевага використання їх полягає в їх ефективності та зручності. Вони забезпечують глибоке чищення, видаляючи будь-які залишки та зберігаючи ствол у відмінному стані. Завітайте до нашого інтернет-магазину, щоб придбати ці патчі. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал для більшої кількості парад та оглядів. До скорої зустрічі!